З 1 листопада муніципальна варта у Рівному штрафуватиме водіїв за неправильне паркування. Будуть виписувати штрафи на місцях. Почнуть свою роботу з центру міста. Працівник МУН-варти лишатиме повідомлення про порушення на авто. Повідомлення надійде власнику машини, а також буде публікуватися у спеціальному реєстрі на сайті міськради. Щоправда, найближчими днями штрафувати ще не будуть, зараз триває підготовка. Технічно все готово. Залишились деякі невеликі нюанси до впровадження системи штрафування за неправильне паркування у місті. Ми надзвичайно зібрані. Ми маємо все ще раз ретельно перевірити. Тож просто сьогодні чи завтра штрафів ще не буде. Але через декілька днів ми розпочнемо і цей напрям роботи.